як звичайний програміст пробився в нашу контору. Прийшов за конкурсом. Сам президент проведе з вами співбесіду. Це як зірвати джекпот. Радий познайомитись? Це я радий познайомитись. Може, обійдемось без цих банальних формальностей? Будьмо. Власне кажучи, це не просто дім, а центр наукових досліджень. Ми зробили найвизначніше відкриття в історії людства. Ви про штучний інтелект? Вітаю. Вітаю. Я вперше бачу нову людину. А ви? Таку, як ви вперше. Вона просто диво. Мені цікаво. Знаючи, що вона робот, ти все одно відчуваєш в ній свідомість? Хочеш бути моїм другом? Звісно. А це можливо? А чому б ні? Ти ніколи звідси не виходила? То ходімо разом. Ти запрограмував її на флірт зі мною? Ти думаєш про мене? Обдуриш? Я знатиму. Ні. Неправда. Може, вона тільки вдає симпатію? А навіщо їй це? Думаєш, мене можна вимкнути? Це не я вирішую. А чому це хтось вирішує? Не довіряй Нейтану. Не довіряй жодним його словам. От наступна модель. Це буде реальний прорив. А що ти робиш з попередніми? Допоможи мені. Колись ці роботи вирішать, що ми, люди, лише мавпоподібні, яких треба винищити. Тобі не дивно, що твоє творіння ненавидить тебе? Що ти з нею зробив? Екс Махіна. У кіно 16 квітня.